Вітаю глядачів телеканалу ОТВ. Сьогодні ми говоримо про підсумки позачергового засідання виконавчого комітету Сумської міської ради, яке відбулось 29 січня. І сьогодні в нашій студії Сергій Яковенко, начальник відділу транспорту, зв'язку і телекомунікаційних технологій. Пане Сергію, я вас вітаю. Доброго дня. Вчора на виконкомі ухвалено рішення про підвищення ціни проїзду в маршрутках до 5 гривень. Ви були головним доповідачем по цій темі, і саме на вас було найбільше звинувачень, нападок, і вам найбільше довелось пояснювати громадським активістам там всю суть цього питання. Сьогодні ми для сумчан ширше попрацюємо. Отже, чому рішення готували і приймали саме на позачерговому виконкомі? Ну, готували рішення, проєкти рішення, вони були розміщені ще 23 листопада. Враховуючи рішення Сумського зарічного районного суду та Харківського апеляційного суду, ці рішення, проєкти рішень були підготовлені і пройшли процедуру регуляторного акту з оформленням і розробкою акту аналізу регуляторного впливу. З цією заявою до нас звернулися всі перевізники. Вони запросили, а згідно закону України про засади державної регуляторної політики в господарській сфері, вони не можуть бути самостійними розробниками такого документу. Тому вони звернулися до виконавчого комітету. І виконавчий комітет доручив відділу транспорту бути співрозробниками проєктів рішень і аналізу регуляторного впливу. Згідно закону про засади регуляторної діяльності, ці проєкти регуляторних актів були оприлюднені на нашому сайті міської ради, а також в офіційному віснику Сумської міської ради. Вони були оприлюднені і протягом 30 днів надходили пропозиції стосовно цих проєктів рішень виконавчого комітету про тарифи на послуги з перевезення. Те, що вони були на позачерговому, тут я не бачу ніякого такого особистого впливу чи якогось рішення. Просто перевізники вже чекали розгляд цих проєктів регуляторного акту ще на початку місяця, коли це був черговий виконавчий комітет, засідання чергове. Але чомусь не було включено. І потім уже, після того, як вони прознали, що буде позачерговий, вони прийшли до виконавчого комітету і запропонували розглянути саме на цьому позачерговому засіданні. Ну, із якого числа вже буде ціна 5 гривень? Ну, це буде залежати від того, як вони зараз на доопрацюванні всі проєкти регуляторних актів. Це буде процедурно, будуть зібрані всі підписи і після його розміщення на офіційному сайті, а також в офіційному віснику, воно рішення буде... З дня опублікування набере чинності. Так, вони вступають в свою силу. Ну, є така система в Європі, і навіть є в деяких містах України, що ціна квитка залежить від, скажімо, відстані проїзду, да? У нас різні величини, довжини маршрутів, різна кількість машин у перевізників і різні затрати, зрозуміло, на обслуговування всього цього господарства, але от 5 гривень – єдина ціна для всіх, компромісна, як на виконкомі прозвучало це слово, от як ви можете пояснити, тому що були різні розрахунки, от назовіть, які були розрахунки від найменших і до найбільших, і чому саме 5? Так, всі перевізники розраховували вартістю своїх тарифів, згідно своїх маршрутів і той техніки, яку вони використовують. По кожному маршруту і по кожному перевізнику була своя розрахункова вартість. Це від 5 гривень і до 18 по декільком маршрутам. Це маршрути, які дуже рідко застосовуються. Це, наприклад, 26-й маршрут, який двічі на тиждень тільки працює, там 18, наскільки я не помиляюсь. Але в основній масі це були 5, 6, 7 гривень. Ну, до 9, будемо так казати. Основний тариф. То, що тариф запросили, в своїх зверненнях зазначили 5 гривень перевізники, це я вважаю, що це, враховуючи платежеспроможність нашого населення, враховуючи і
рівень тарифів по всій Україні. Я думаю, це зіграло якусь вирішальну роль в прийнятті такого рішення іменно перевізниками, що вони звернулися з проханням підвищити до 5 гривень. Ну, як суб'єкт господарювання, він не може працювати собі у збиток, і якщо в нього виходить там з нульової рентабельності, чи з якої вони там працюють, ну, виходить 10%. А він погоджується на 5, ну, чесно кажучи, якось тут, як це, можна пояснити? Це ризики самих перевізників, самих суб'єктів господарювання, і якщо вони йдуть на ці ризики, ми ж не маємо ніякого впливу, щоб сказати, да ні, ви мабуть, беріть ті тарифи, які ви розрахували, і возіть по тим тарифам. Ну, а антимонопольний не втрутиться, не звинуватить перевізників у тому, що вони, ну, якби діяли, скажімо, в умовах такої змови, що давайте от 5 гривень встановимо і все. Тобто, от вони подавали розрахунки, наскільки ви бачите достовірність цих розрахунків, бо це також одне зі звинувачень, що перевізники в чомусь десь неправильні цифри дають, і тому от виходить так, що нібито вони можуть возити і за дешевшу ціну. Ну, насчет того, що вони неправильні цифри дають, я б тут не погодився, тому що всі ті цифри, всі ті затрати, ті, що вони нам надали в розрахунках, ми вимагали від них, щоб вони їх підтверджували, що всі ті закупівлі запчастин, палива, всі адміністративні витрати, щоб всі вони були обґрунтовані і щоб підтверджені були відповідними документами. Тому я не бачу тут зловживань з їхньої сторони, що вони не ті затрати вставляли в розрахунки свої. Ну, от правозахисники постійно наполягають на тому, що пасажиропотік – найголовніша оця норма у складовій тарифу, яка нібито є недостовірною, що вона занижена у кілька разів від фактично перевезених пасажирів. От ви досліджували це питання? Так, значить, це неодноразово нам задавали це питання і звинувачували в тому, що ми погоджуємося з їхніми показниками пасажиропотіку. Але я скажу таке. Сумарний пасажиропотік, той, що був предоставлений перевізниками в розрахунках тарифу, складав 33 мільйони 700 тисяч. Ну, десь так, приблизно така цифра. Але у нас на руках є научно-дослідна робота Харківського національного Дорожнього університету, якою вони проводили дослідження і в 2012 році, і в 2016 році. І в цьому дослідженні вони також звертали увагу на мобільність, міграцію населення і також на пасажиропотік. І згідно їхнім розрахункам, вони вирахували, що пасажирським транспортом щоденно користуються, ну, не те, що користуються, а в щоденному транспорті перевозиться близько 210 тисяч 650 пасажирів. Це така вирахована була цифра. І також цю цифру, ці показники рекомендував використовувати антимонопольний кабінет в зверненні до виконавчого комітету стосовно проведення обстеження і розрахунків. І ми взяли цю цифру 210 тисяч 650 пасажирів. Я звернувся до Харківського автодорожного університету з проханням пояснити, як можна цю цифру застосувати в розрахунку річного пасажиропотоку. Вони надали роз'яснення, що ця цифра відповідає перевезенням в робочий день, а в вихідний та святковий день це показник знижається десь на 35%. Ми врахували те, що у нас в рік має 250 робочих днів, 115 святкових та вихідних, перемножили ці показники, і у нас вийшло більше 68 мільйонів річний пасажиропотік. Враховуючи перевезення нашого комунального підприємства, а це за 2017 рік склало 26 мільйонів 143 тисячі пасажирів. Ми відняли цю цифру, і у нас залишилося 42 мільйони перевезень, які припадають на приватних перевізників. І це сходиться з їхньою цифрою? Їхня цифра 33. Все-таки занижена? Ну, вони вважають, що не занижена, ми вважаємо, що занижена. Ні, ну реально, ми бачимо всі, що маршрутки перевантажені, особливо на
таких маршрутах, там як 20-й, трійка, це просто жах. Ну, є це, інші, 19-й в тому числі. Це таке спостерігається в пікові часи, особливо, ну, і до нас приходять звернення, що в пікові години неможливо сісти на деякі маршрути, які перевантажені. Але це, ну... Так, яку цифру ви застосували? 42 чи все-таки їхню взяли? Давайте продовжимо, да, це стосовно пасажиропотоку. Значить, ми взяли 42 мільйони, ті, що залишилися. Взяли сумарно всі їхні затрати, те, що вони показали в розрахунках своїх. Проіндексували їх відносно показників вересня на показники січня. Вони подавали розрахунки з цінами вересня. Ми взяли, промоніторили всі їхні складові. Ну, це паливо, стиснутий газ, дизельне паливо, шини, акумулятори, а також підвищення мінімальної зарплати. Проіндексували ці всі затрати і, взявши пасажиропотік 42 мільйона, поділивши на ці затрати, точніше, наоборот, ми отримали тариф 5 гривень. Ну, у нас вийшло 5 гривень. 7 треба гривень. Пояснити, чи зберігаються пільги для учнів і для пенсіонерів. Так. Як проголосував виконком? За які саме умови? Ну, у нас протягом 30 днів, як були оприлюднені ці проекти рішень, надійшло 4 пропозиції стосовно прийняття тарифів. І в одному із пропозицій звучало призначити тариф для всіх пасажирів 5, пенсіонерам 3, дітям перших-четвертих класів 2 гривні. Ця пропозиція була прийнята і проголосована виконавчим комітетом. І тепер, да, тепер у місті буде, після введення в дію рішення, буде існувати такий тариф 5, 3 і 2. На виконкомі також була тема про те, що буде оголошений конкурс на кілька маршрутів. З чим це пов'язано? І якщо згадати листопадовий виконком минулого року, там йшла мова про те, що підвищення ціни проїзду буде для тих машин, які відповідають стандарту Євро-2. Чи дотримались перевізники цих умов? Ну, от розкажіть про конкурс, як буде він відбуватися? Значить, стосовно конкурсу, там в умовах було змінено з Євро-2 на Євро-3. Стандарти, ну, так, тому що Євро-2 у нас машинних не вистачає таких. У нас Євро-2, наоборот, у нас Євро-2, мабуть, 80% машин. А, навпаки. Да. Євро-3 у нас ще, ну, їх дуже мало. Але в умовах було внесена зміна на те, щоб на конкурс виставлялися автотранспортні засоби з стандартами Євро-3. Що стосується конкурсу, конкурс буде об'явлено на 51-й маршрут, від якого в минулому році відмовився перевізник, 25-й, ну, на цьому засіданні виконкому було внесено рішення по 25-му маршруту, а також 4 маршрути комунального підприємства, ну, то, що зараз по тимчасовим договорам комунальне підприємство обслуговує, це 62-й, 63-й та 64-й і 58-А, це нові маршрути, які нещодавно з'явилися в мережі нашого міста. А з чим пов'язана необхідність оголошувати новий конкурс? Начебто ці машини їздять вже зараз? Ну, це вимоги законодавства, так. Да. Закон України про автомобільний транспорт зобов'язує нас проводити конкурс на визначення перевізника на всіх міських маршрутах. Ми без цього не можемо. Ну, а якщо забігти наперед і буде транспортний конкурс наступний, на яких умовах будете ви вже пропонувати перевізникам брати в ньому участь? Тобто по якості машини, по якості перевезень і таке інше? Ну, умови у нас прийняті відповідним рішенням виконавчого комітету. Там все, всі вимоги прописані. Стосовно транспортних засобів, по кожному об'єкту ми прописуємо окремі вимоги, які транспортні засоби, які пасажири міськості, якого класу по цим маршрутам повинні предоставлятися на конкурс. Ну, це ще буде... На коли ми очікуємо наступний конкурс транспортний? Ну, я вважаю, що десь через місяць ми його і будемо вже проводити. Ну, і на початку лютого ми розмістимо об'яву, і з цього моменту, там не менше як 30 днів, буде призначено конкурс. А в зв'язку з
тим, що будемо готувати конкурс. Як ви будете коригувати транспортні потоки, щоб, скажімо, вигідніші напрями віддати все-таки комунальному підприємству? Тролейбусам, автобусам великої місткості? От люди ми коригувати вже нічого не будемо стосовно схеми руху. Ті маршрути, які вони вже діючі, які виставлені на конкурс, вони будуть... Але багато сумчан критикують напрями, що комунальний транспорт практично дублює ті напрями, куди маршрутки ходять. Тобто маршрутки забирають пасажира у комунального транспорту, який має розвиватись, має закуповувати нову техніку. Ви тут будете діяти? Знаєте, Тетяно, якщо брати показники 17-го року по перевезенню комунального підприємства, відповідно до 16-го року, перевезення збільшились більш ніж на 6 мільйонів. Цей показник уже, ці ж пасажири не приїхали за цей рік в Суми для того, щоб їздити на комунальному транспорті. Зрозуміло. Це пасажири приватних перевізників, які пересіли в наш комунальний транспорт. Але ж ви бачите, люди голосують за комунальний транспорт. Так. Вони його обирають. І ми його стараємося як можна більше розвивати і як можна більше напрямків пускати, щоб люди мали можливість користуватися саме комунальним транспортом. І та критика, яка зараз іде стосовно 65-го маршруту, те, що він там дублює наш тролейбус і дублює деякі приватні, так я вам скажу, що від цього ні 5-й маршрут тролейбусу, ні 65-й абсолютно не страдають. Люди їздять, люди довольні, люди нам телефонують, пишуть, що дуже гарний маршрут. У людей з'явилася можливість, особливо ті, що мешкають в 9-му мікрорайоні, в 10-му. Раніше вже з Героїв Крут автобус-тролейбус виїжджав вже заповнений, і тут практично не зупинявся, навіть на зупинках. То зараз люди вже спокійно можуть виїжджати з цих мікрорайонів в напрямок центру. Традиційні скарги з окраїн, таких як Добровільна, Баранівка, Баси, там нормально зараз з транспортом? Як ви оцінюєте роботу? Баси у нас вже протягом року практично не було ні одного звернення. Після початку роботи 64-го та 58-А, Добровільна, добровільне звернення були тільки по коригуванню графіку відправлення. І також по Тополянській, по 58-му А, також надходили пропозиції до коригування графіку, щоб було зручніше вранці виїхати там до школи, до роботи і все таке. Таке питання, от мене цікавило вчора, я на виконкомі слухала всі ці дискусії, що були, і от люди говорили про те, що от, ті цифри ви називали, що навіть до 18 гривень може бути проїзд. Взагалі існує якась розумна межа от вартості проїзду у приватному транспорті? До якої межі можна піднімати? Чи вже іншими якимись способами діяти треба? Я вважаю, як? Якби вони 10 поставили, от реально виконком прийняв би таку ціну? Я не можу вирішувати за членів виконкому. Але я вважаю, що транспорт повинен бути окупаємий. У сьогоднішніх розрахунках приватних перевізників закладено лише 10% рентабельності. Там відсутня інвестиційна складова, там відсутня амортизація, там нема ніякого розвитку. Оці 10%, які закладені в розрахунки тарифу, будемо говорити, це той ризик, на який покладаються самі перевізники, і вони беруть на себе ці всі ризики на те, щоб і в подальшому проводити всі перевезення. Так що, який їм, будемо так сказати, призначити тариф, я не можу такого вирішити і сказати. Безумовно, скажімо, ці складові, там зарплата, запчастини, паливо, це постійно змінюються ці величини. От настане час, коли вони звернуться до вас, до виконкому, з проханням підвищити. На яких умовах будете підвищувати? Чи будете встановлювати якісь вимоги, які вони повинні виконувати безапеляційно? В першу чергу ми вимагаємо від них постійного виконання умов договорів. Це і регулярність перевозок, і виконання розкладу руху, і
певна кількість транспортних засобів повинна робити щоденно на маршрутах. Але на сьогодні у приватних перевізників, та не тільки у приватних, і в нашому комунальному підприємстві, є дуже великий дефіцит водіїв. На початок року, по моїм підрахункам, по опитуванню приватних перевізників, був дефіцит в 150 чоловік водіїв на міських перевезеннях. У нашому комунальному підприємстві, якщо з водіями автобусів все гаразд, то на сьогоднішній день 40 водіїв тролейбусів нам необхідно вивчити або запросити з других міст, ну, десь розшукувати, щоб наладити в повному об'ємі, ну, хоча б не в повному, а в тому, що бажано перевезення на наших внутрішніх міських маршрутах. Тому, що стосується якихось додаткових вимог, ну, мене вже і активісти часто запитують, чому ми не розриваємо договори. Ну, так особливо я скажу, за те, що з'їжджають з рейсів. Так, да. Є багато нарікань на вечірню роботу перевізників, що з'їжджають після 7-ї, після 8-ї години, відсутні транспорти. Після введення тарифу ми заново, з новою силою, так сказати, візьмемося за цей контроль, візьмемося, щоб перевізники виконували свої зобов'язання, особливо, щоб ввечері возили пасажирів. Ну і також хочу сказати, що і до стану, до технічного і санітарного стану будуть питання, хоча в минулому році ті графіки ремонту, що були складені самими ж перевізниками, вони розміщені на сайті були, ми їх контролювали, щомісячно проводили перевірки виконання ремонту. І я хочу сказати, що майже на 95% всі роботи ці виконані, і перевізники, ну, будемо говорити, навіть деякі перевізники замість там 10 машин, 12 відремонтували і в такому плані. Деякі не все, не повну кількість відремонтували, а деякі більше, ніж було в них в графіку ремонтів. Спасибі, пане Сергію. Я бажаю вам наполегливості у вашій роботі, щоб ви також відстоювали інтереси сумчан у стосунках із перевізниками і щоб робота транспорту в Сумах була на високому рівні. Сьогодні ми говорили на тему транспорту і, зокрема, про підвищення ціни проїзду у маршрутках до 5 гривень. І в нашій студії працював Сергій Яковенко, начальник відділу транспорту, зв'язку і телекомунікаційних послуг. На цьому все. Залишайтесь з телеканалом АТВ.